глядачів обласного телебачення Галичина. Це програма «Актуальне інтерв'ю» і гість студії сьогодні – начальник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації пан Володимир Федорак. Володимир Васильовичу, вітаю вас з Новим роком, перш за все. Тішуся, що маємо можливість в такому передсвятковому часі зустрітися. І, власне, про святковий час хочу з вами спілкуватися сьогодні, про різдвяний час. Ви знаєте, Різдво в Карпатах – це якийсь такий бренд уже, я не маю на увазі фестиваль, а Різдво в Карпатах, на який з'їжджаються з цілої України. Їдуть до Карпат в першу чергу побачити наше Різдво. Що побачать гості? Доброго дня ще раз. Пані Оксана, вітаю вас, всіх колег, наших глядачів, з Новим роком і з Різдвом Христовим. Дійсно, беручи до уваги традиції нашого славного Прикарпаття, Різдво – це є першим великим святом з початку року, який святкують всі і практично всі його чекають, особливо діти, та й, в принципі, дорослі також. В цьому році Різдво є особливо в тому відношенні, що, так як і попередні окремі роки, в нас приїжджає дуже багато гостей з різних областей України. І починаючи буквально з 3-4 січня цього року, починається така передріздвяна програма, де наші гості мають можливість побачити наші Карпати і, в принципі, всі райони області, де вони матимуть можливість бути. І, звичайно, враховуючи традиції наші українські, зокрема, наші етнічні особливості, які ми маємо на Прикарпатті, кожен регіон має що показати. Так, зокрема, Верховинський, Косівський район показують славну гуцульську коляду, зокрема, гуцульський плес, який відомий без перебільшення не тільки в Україні, але в Європі, в світі. І є окремі проекти, які ми знаємо вже з попередніх років, принаймні 12-15 років. Ну, фестиваль «Різдво в Карпатах», про який ви вже натякнули. Також в цьому році буде в місті Яремче 7 січня, де практично всі райони та міста обласного значення можуть представити свої кращі фольклорні колективи. І, славлячи Господа Бога і Його Сина, славлячи, власне, такий чудовий час, ми маємо можливість не тільки представити кращі колядки, кращі вертепи, але далі розвивати цю традицію. Тому що, що характерно, якщо подивитися останні 2-3 роки в контексті війни на сході нашої держави, в окремих вертепах з'являються нові персонажі, які мають десь політичне забарвлення, але це є, скажімо, десь народний гумор, який показує, власне, живинку нашого розуму і продовження традиції. Тому що, ну, в вертепі завжди були на злобу дня, як то кажуть, персонажі. Так. Або персонажі були, які в уста яких вкладалися репліки на злобу дня. Ну, а тут буває, що там чортами виступають зовсім не чорти, а якісь там... Ну, власне, це реалії цього дня і нашого життя. І якщо говорити ще про один такий знаковий проєкт, який вже має прописку в нашому славному місті, Івано-Франківську, це «Коляда на майзлях». Практично тиждень відбуватиметься коляда, в якій, як я знає, за попередніми даними, прийматимуть понад 40 колективів, не тільки з України, але цьому році, цьогоріч з Польщі, Литви, Латвії. Тобто цей фестиваль, направду, стає вже міжнародним. І що дуже добре, коли, направду, традиція, яка йде від народу, яка йде від наших людей, від наших громад, від людей, які люблять розвивати своє рідне українське, набирає доброго масштабу і популярності. І, власне, от якраз як Різдво в Карпатах, так і Коляда на майзлях є тими народними фестивалями, які, очевидно, люблять в нашому краї. І я думаю, він буде цікавий для туристів і для інших краян, які будуть приїжджати до нас в гості. Також в січні місяці ми традиційно практично кожен район, кожне місто, містечко матиме свою розколяду. Це як підсумок вже новорічно-різдвяних свят. І в розколяді, а в нас, до речі, розколяда на Франківську буде 22 січня, прийматимуть участь практично всі бажаючі колективи, ну, але в першу чергу, безумовно, ті кращі колядницькі партії, колядницькі групи та вертепи. Ми традиційно вже з 2006 року, управління культури, національностей та релігій обласної адміністрації, спільно з обласним навчально-методичним центром культури і туризму Прикарпаття і з нашими колегами, з нашими краянами, ми робимо обласний фестиваль-конкурс на кращий вертеп. Робимо це 25 грудня, щоб в день, коли світ починає святкувати Різдво, більша частина світу починає святкувати Різдво католицьке, ми хочемо побачити також, як ця традиція в нас тримається. І, очевидно, вже на розколіді зробити десь підсумок оцього традиційного нашого дійства, щоб показати все краще, що ми маємо. І цю хорошу різдвяну українську традицію далі треба популяризувати.
Це різдвяні свята, а далі ви сказали, що Різдво починає рік, так? Не лише на святах зав'язана робота управління, і не лише в свята працюють працівники культури. І далі є, мабуть, багато планів. Я би хотіла, щоб ви розповіли про рік, про плани на наступний рік, десь у прив'язці до року минулого, тому що є чимало фестивалів, чимало проєктів, які також уже знані, і наша область славиться ними, і на них, ну, навіть на День міста Івано-Франківська відбувається дуже багато дійств, коли приїжджають, просто знаючи ці дати, знаючи ці події. Чи є оцей традиційність збережена, і чи щось нове замислюють? Ну, звичайно, що традиція є, її треба розвивати. Ви знаєте, такі великі проекти, як Родослав, як Різдво в Карпатах, повторюється вдруге, це є фестиваль «Всеукраїнський писанка», вони матимуть завжди можливість розвиватися далі, тому що це, знову ж таки, народна традиція, і це громадами започатковані проекти, нашими громадами, наших міст, селищ, сіл. І враховуючи 2016 рік, який був надзвичайно активний в плані не тільки культурно-мистецьких заходів, але ряду нових проєктів, потрібно нові хороші проєкти розвивати. А зокрема, як ви знаєте, у 2016 році у нас вперше був проведено міжнародний фестиваль етнокультур «Карпатський простір», який зібрав практично 10 країн світу. І в травні, якщо конкретно з 5 по 7 травня, в місті Івано-Франківську буде проходити вже такий другий міжнародний фестиваль «Карпатський простір», мета якого – показати народну культуру, сучасне мистецтво і нові тенденції, які в музичній культурі, в різних жанрах мистецьких, що ми будемо робити. У нас буде працювати десь 7-8 локацій, де можна побачити і кіномистецтво, і, очевидно, хореографію, не забуваючи про народне мистецтво, образотворче та народно-ужиткове мистецтво, тобто багато різних жанрів. Це дуже важливо в контексті того, що ми справді маємо, ми, українці, маємо давню культуру, яка має тисячі років. І для того, щоб про нас більше знали, ми запрошуватимемо гостей, які також можуть представити свій рівень мистецький. І це дуже важливо для взаємного обміну, ну, взаємного збагачення, звичайно. Враховуючи сам факт того, що, безумовно, культура не може фінансувати стільки з місцевого бюджету чи з обласного, потрібно шукати нові можливості і для співфінансування, і для, в принципі, для міжнародних контактів, щоб показати наші кращі традиції, наші кращі тенденції, тим самим десь мати можливість представити гідно свій край і свою державу. Ви згадали про те, що не тільки народні традиції, не тільки народне мистецтво представлене буде, ви звертаєтесь також і до сучасного, і пропагуєте сучасне. З досвіду, з минулорічного досвіду навіть, наскільки ми цікаві нашим сучасним? Бо побутує десь думка, що от Карпати, і це, безперечно, наші писанки неймовірні, єдині в світі і неповторні. Це наші пісні, це наші вишиванки. І от оце все старе, оце все давнє, воно цінне. А те, що сучасне, воно не так цікаве, бо воно десь асимілюється з цілим світом. Наскільки ця асиміляція нам в плюс? І наскільки ми цікаві світові з сучасним? Ну, я вважаю, оскільки цим питанням я професійно займаюся і цікавлюся особисто, ніколи не можна кепкувати з архаїк, як називають, тобто з якихось старих елементів, чи в побутовій культурі, чи в традиціях, чи в пісні, чи в танці. Насправді в світі зараз… Ми не кепкуємо навпаки, Я маю на увазі окремих скептиків, але, власне, ми цікаві світові нашою самобутністю, і це треба розвивати. Але, звичайно, як ви зауважили, чим можна довести, що ми цікаві? Ну, знову ж таки, якщо брати наші обласні всеукраїнські міжнародні фестивалі, ну, скажімо, беремо танцювальне мистецтво, беремо хореографію. Фестиваль «Арканове коло», який започаткований декілька років тому назад нашою обласною спілкою хореографів, підтриманий обласним управлінням культури, показав, що практично з 3 років в 2 рази зросла географія учасників, це від 3 областей до 8 областей. По-друге, починають цікавитись наші партнери з Польщі, Румунії, Словаччини, Сербії, які десь хочуть приїхати в наступних наших, на наступні фестивалі. Є фестиваль сучасного і різних видів хореографічного мистецтва «Станіславів Dance Festival», який теж відбувся вже декілька разів. Це десь близько 20 жанрів в танцювальній культурі, як класичний танець, так народний танець, так і сучасні тенденції за останніх, принаймні, 15 років. Це теж важливо показати себе, що ми можемо розвиватися в різних напрямках, що наші діти, наша молодь є талановиті. Ми знаємо, що нещодавно, ви знаєте, що одна з наших прекрасних танцюристок, Федорко, Ілонка, Ілона, приймала участь
власне, нести тебе в одному із таких величезних проєктів міжнародних проєкту, і війшла в фінал. Так. Тобто ми маємо багато прикладів, коли наші діти, наша молодь вже знані в Європі і далі. Тому це треба робити. Крім того, якщо подивитися географію гастрольних поїздок наших колективів, то, скажімо, наші театри, наші три академічні театри цьогоріч відвідали, по суті, дві третини областей України плюс шість країн світу. Це враховуючи економічну ситуацію і всі моменти, які зв'язані, як ви знаєте, і з війною на Сході, коли є десь брак коштів на такі проекти, але все-таки вони відбуваються. І я вважаю, що потрібно, як запрошувати до себе наших партнерів, як з різних областей України, так і з різних країн світу, щоб показати наш край. Тому що не тільки на фестивалі, де спілкування породичі різні можливості показу наших кращих музеїв, кращих закладів культури, нашого краю, історичних місць, природничих різних місць. І це просто популяризує нас як країну, як націю і просто як цікавих людей. Ну і з другого боку, знову ж таки, коли наші чи професійні колективи, чи аматорські мають можливість приймати участь в якихось міжнародних проєктах, це розширює, знову ж таки, їхнє бачення, це десь поглиблює нашу українську ментальність, тому що ми, українці, є людьми дуже щирими, відкритими до світу, але й ми швидко вчимося, якщо, як показує практика. Особливо, коли мотивація, коли бажання це робити. Зрозуміло. Я знаю, що є заходи з ініційовані управлінням культури, так? І є дуже багато заходів, підтриманих управлінням культури. Заходи з ініційовані громадськими організаціями, спілками, як ви вже зазначили. Власне, хотілося б про такі десь сказати. Які у вас є напрацювання, які є домовленості, які є плани на рік, що настав? Власне, якщо говорити про громадські організації, управління культури, національності релігії, адміністрація має чудові контакти з багатьма громадськими організаціями, якщо говорити конкретно, наприклад, обласна спілка письменників, Національна спілка письменників України. Ми кожного року, останніх, принаймні, 5-6 років, підтримуємо такі їхні хороші проекти, як літературний, обласний відкритий літературний фестиваль «Покрова» імені Тараса Мельничука, обласний відкритий пісенний фестиваль імені Квітки Цісик в Коломийському районі. Є літературні читання, які, я вважаю, це взагалі обов'язок не тільки працівників культури, освіти, це обов'язок кожного з того українця десь читати періодично наших класиків – Франка, Шевченка. Це і дуже важливо. Причому не тільки воно франківську, це робити практично в всіх населених пунктах області, тому що це якраз є формування десь патріотизму, ну і розвиток подальшого не тільки нашої культури, але особистості. Якщо брати спілку художників, з якими активно співпрацюємо, це є відкриття окремих виставок, це є участь в пленерах. І якщо говорити про пленери, ну, я знаю, що наше телебачення Галичина дуже активно співпрацює в цьому напрямку. Ми мали можливість спільно зробити в минулому році всеукраїнський фестиваль пленер художників у селі Гошів Донецького району. І картини написані нашими художниками, це вихідці з Прикарпаття, Тернопільщини, Київщини. З інших областей картини були продані через аукціон, і 500 тисяч гривень передані для обладнання, яке пішло для потреб військового шпиталю в Коломиї. В цьому році, перепрошую, у 2016 році було проведено невеличкий, але дуже яскравий міжнародний пленер «Коло добра» за участю дітей з Луганської області, Івано-Франківської, а також художники з України, Польщі та Словаччини. Спілка краєзнавців, з якою ми співпрацюємо, також ми мали участь в кількох конференціях, пов'язаних із річницею 150 років від дня народження Михайла Грушевського, першого президента української держави. Це є 160-річчя від дня народження Івана Франка. Тобто є конкретні заходи, конкретні пункти по співпраці, і саме це жива робота. Ми не робимо десь там одну акцію на рік, і на цьому, кажуть, забуваємо. Ми контактуємо практично щомісяця. Запрошують письменники, художники, філософи, краєзнавці, працівників культури, зокрема, моїх колег з управління, на свої різні авторські проєкти, на виставки, на презентації книг, різного роду мистецьких проєктів. Ми обов'язково приходимо і спілкуємося. Це перше, це дуже важливо. Другий момент, очевидно, завжди важливо митцеві відчути, що творчість цікава не тільки для себе самого, але й для інших, тому що в тому і весь, як то кажуть, секрет таланту митця, що він хоче передати особливості свої іншим людям. Тому ми стараємося про них десь більше показати інформації. Ми видаємо різні книги, зокрема, в цьому році, в 2016-му, вийшла в світ така
хороша книга «Довідник музею Івано-Франківщини». Вийшов путівник по місцях перебування Івана Франка на теренах Прикарпаття. І ці моменти дуже важливі не тільки для того, щоб реалізувати якісь окремі творчі проекти, але я вважаю особливо важливо для нашої молоді. Тому що коли це робиш неформально, робиш цікаво, з якимось таким драйвом, з такими якимось такими родзинками, цікавинками, і запрошуєш щораз більше молоді, ми розвиваємо нашу молодь, ми самі себе розвиваємо. І, зокрема, ми знаходимо також творчих молодих однодумців, що дуже важливо. Дуже важливо співпрацювати не тільки з такими знаними професійними спілками чи творчими спілками, але і, я вважаю, з молодіжними організаціями. І, наприклад, у 2017 році буде 105 років Українській національної спілкової організації «Пласт». Понад 100 років. Це, очевидно, колосальний досвід. Підтримавши чи пластунів, чи сумівців, чи інших молодих людей, які є в громадських молодіжних організаціях, теж є можливість дуже багато зробити хороших, цікавих проєктів. Тому що чи це є конкурс талановитих молодих людей в якихось номінаціях на, скажімо, на кращу хореографію, на кращу режисуру, молоді поети, молоді письменники. А, до речі, в цьому контексті наша область також, я б хотів відмітити, прогресує, тому що ми маємо надзвичайно цікавий конкурс молодих вокалістів імені Ірини Маланюк. Ми маємо конкурс молодих акторів імені Затварської. І в цьому плані є де розвиватись. І я вважаю, власне, тандем творчих спілок, громадських організацій і працівників культури, він не просто має бути, він конче необхідний. Тому що, якщо говорити без пафосу, але це є справді реалії сьогодення, ми говорили це на одній з останніх колегій з колегами, з працівниками культури в минулому році, що питання культури, мистецтва – це питання не тільки самореалізації української нації, це питання національної безпеки. Тому що це і популяризація мови, це збереження традицій, це є збереження генофонду нашого, і це є збереження наших скарбів. Це є скарби нації, йдуть починаючи від доброї книги до дерев'яної церкви, яка стоїть більше років, і багато чого іншого. Ми маємо тисячі взірців такої культури, матеріальної чи духовної. Кажучи про те, що туристам цікавий наш край, ви, власне, показали книжечку про музеї, а я хотіла поставити вам запитання щодо експозиції наших музеїв і розвитку їх, бо це теж динамічний процес в цілому світі. І, звичайно, люди приїздять на фестиваль, якісь там відбуваються акції, відбуваються концерти, їм цікаво, а потім день відпочинку, і хочеться побачити щось, і хочеться пізнати. І пізнати, власне, музеї – це ті місця, де можна дуже гарно і цікаво пізнати, якщо ця експозиція добра, якщо вона цікава і насичена. Що у нас в музейній справі, Володимир Васильович? Якщо брати музейну справу, є добрі приклади по росту музеїв. Якщо взяти таку невеличку аналітику, в 1999 році було десь близько 140 музеїв. Зараз їх є 235 разом з громадськими. Тобто за останніх десь 15 років тенденція пішла дуже швидко. Але ми не будемо говорити, власне, про кількісний склад, а про якісний склад. Власне, в контексті вашого запитання, дуже є різний рівень експозицій, це дійсно так, ми аналізуємо ці речі. І можемо похвалитися тим, що маємо колосальні обласні музеї, зокрема, музей це писаний, Національний музей Гуцульщини Покуття, народної культури Гуцульщини Покуття в Коломиї і музей народного розпису Пазанкового, який, до речі, зараз модернізується, там в минулому році почалися певні роботи, де реекспозиція. Також ми плануємо робити подальші експозиції, зокрема, в обласному краєзнавчому музеї, музеї визвольних змагань. Як ви пам'ятаєте, до сторіччя Бандери в свій час ми зробили теж, я вважаю, дуже вірний і сміливий крок. Ми прийняли рішення про добудову хати плебанії родини Бандери в Старому Гринові Калузького району. І коли десь були суперечки, скептики, ми таки це зробили, здійснили і дякувати Богу, тому що, по-перше, пізніше нам би це було нереально зробити в силу суспільно-політичних обставин і також фінансових. Тоді ми це зробили. І зараз, говорячи, наприклад, про такі історичні, історико-патріотичні експозиції, їх потрібно вдосконалювати, тому що, як ви розумієте, приходить молодь, приходить юний глядач, йому треба так показати експозицію, щоб вона заворожувала і вона стала особливо цікавою. Тому тут треба включати інтерактив, тут треба давати. Ну, по-перше, звичайно, кожен музей цікавий своїми раритетами, якимись оригінальними експонатами і нестандартною подачою інформації. Чи це підсвітка, чи це є засоби, сучасні засоби технічні, які треба особливо включати, обов'язково якесь цікаве відео, якісь
дуже цікавий, але потужний якісний звук, який можна використати в експозиції. Це все має робитись. І я вам скажу так, без перебільшення, в цьому році в трьох музеях ми починаємо реекспозиції. Я думаю, що десь в другому півріччі ми про це скажемо більш голосно, коли вже підуть роботи так по повній програмі. Я думаю, що ми покажемо нашим глядачам, бо сказати це одне, а поїхати на місце і показати ці реекспозиції, і побачити це. Ну і для того, пані Оксано, для того, щоб справді це було не тільки слово, але й діло, в попередньому 2016 році у нас було два семінари для працівників культури і бажаючих представників громадських організацій по музейній справі. Це були два дводенні семінари. Тому потрібно вчитися, ну і самому так само вчитись. Минулому році у нас була дуже гарна поїздка наших музейників спільно з представниками окремої громадської організації до Любліна. Наші друзі і партнери спільно пишуть проєкт, Івано-Франківський обласний краєзнавчий музей із Люблінським музеєм. Ну, чекаємо на результати, це грант Євросоюзу. Маю надію, що все буде успішно. Ну що ж, я думаю, що на оптимістичній фразі все буде успішно. Ми можемо завершити наразі наше інтерв'ю сьогодні. Нагадаємо, що головною темою розмови все-таки було Різдво в Карпатах, тобто ті заходи, на які наші гості і врешті наші мешканці можуть прийти у часі різдвяних свят. 7 січня – це Різдво в Карпатах у місті Яремче. І тривалий і дуже яскравий період коляди на Майзлях, коли можна не тільки так, з 8 до 15 січня не тільки послухати, там можна і самим поколядувати. Завжди коляда на Майзлях – це завжди потім на подвір'ї церкви, це справді святковий настрій. Ну і розколяда в кожному місті, в кожному селищі. Не сидімо вдома тільки, колядуємо вдома, але не тільки вдома колядуємо, бо ось на порозі час світлого Різдва. Я дякую вам за цю розмову і бажаю всім вам, бажаю і всім нашим глядачам, власне, світла в душі в ці різдвяні дні. І до зустрічі надалі в новому 2017 році.